Аромат відчули всі. Декілька днів поспіль жити нормальним життям хмельничанам перешкоджає неприємний запах. Сморід відчули у кожному куточку міста. Проблему взялися вирішувати місцеві екологи. Для початку розпочали перевіряти всі фермерські господарства. Проблему виявили на одному з таких. Ми обстежили наше товариство, яке знаходиться на Хмельницькій територіальній громаді, це нові аграрні технології. Нові аграрні технології почали декілька днів назад вивозити органічні відходи на поля свого комплексу. І це стало причиною появи неприємного запаху у місті Хмельницькому. Для підживлення землі аграрії, як зазвичай, вирішили внести органічні добрива. Під час їх внесення зламався трактор, який культивував землю і таким чином не дозволяв розповсюджуватись неприємному запаху. Проте внесення добрив не припинили. Розійти із запаху органіки допоміг ще й сильний вітер. Директор підприємства «Нові аграрні технології» визнає провину. Хороша погода була, сонце було, така жара не було. І після розкрив зразу трактор, закрив гній культиватором, управляє землі. Проблема стала з трактором теж, він поїхав назад, бо технічна помилка була. І це був моя помилка теж, ми далі розкидали, а трактор стояв до ночі. І що він тільки поїхав. І ще друга причина була, що вчора був пара міліметрів дощ, 2-3, і жара, і починала парити. І то і вітер туди пішов, і так все, всіх проблеми на кучі сталося, і тепер ми тут стоїмо. Староста села Олешин Валентина Базилюк розповідає, за півтора року співпраці з новими аграрними технологіями з такою ароматною проблемою зіткнулись вперше. Каже, місцеві жителі про неприємний запах не повідомляли. Староста додає, не вважає неприємний запах великою проблемою. То я думаю, що це невелика біда в цьому, щоб ми інколи могли і зціпили зуби, і потерпіли. Звичайно, неприємно цей запах. Кому це приємно? Кожен хоче встати вранці і почути свіжий ковток повітря. От, а тут йде запах від свиноферми. Всяке можна почути. Звісно, неприємно мені насамперед, тому що я тут господиня. За начебто простим підживленням землі ховається насправді величезна проблема, адже органіку на поля вносили у рідкому вигляді, хоча для початку добрива мали б компостувати. Це зауважив начальник управління з питань екології. А активісти додають, часом внесена рідка органіка через ґрунт проходить в підземні води, тим самим забруднюючи вже й без того брудну воду. Треба чесно признатись, що була порушена, ймовірно, технологія, тому що є винуваті люди. І для того, щоб цього не було, потрібно зробити так, щоб наші сільгоспідприємства для цього є представник компанії, не вносили рідкі гній. Тобто з дощами так чи інакше, з поверхневими виводами, ці сполуки азоту, цей гній потрапляють в пойми річок. Очевидне порушення зафіксували працівники Держпродспоживслужби та правоохоронці, тож будемо слідкувати за розвитком подій.